Два класи молодшої школи номер 121 у Дніпрі обладнали новими вікнами. Їх, правда, всього 4. Замість старих дерев'яних поставили сучасні металопластикові. Для школи це справді подія, гідна випуску новин. Адже вікна стоять з дня відкриття навчального закладу у 80-му році. Цьогоріч нові вікна з'явилися в 20 школах і дитячих садках Дніпра. Чиновники звітують, усі молодші класи 121-ї школи новими вікнами забезпечені, а от старшокласникам доведеться почекати. Чергові оновлення мають бути вже наступного року і не лише у цій школі. Тільки по груповим приміщенням дитячих садків у нас потребами просчитували 33 мільйони. В цьому році ми зробили вікон, ремонтів вікон і саме заміни старих дерев'яних на енергозберігаючі та утеплені вікна більш ніж на 5 мільйонів гривень по усім закладам освіти і школи, і садки. Ці вікна на першому поверсі, дуже холодно взимку було, взагалі перший поверх холодний. Зараз ми задоволені, що вже зовсім змінилася ситуація.